Крапку в матчі Поділля з Чайкою поставив хмельничанин Роман Худік. Він автор другого гола. Впевнений, команда виграла завдяки плідній підготовці до сезону. Ми показали хорошу гру, ми довго тренувалися, чекали цього часу, не знаю, дуже довго. Ну от і збори дали свій результат, виграли 2-0, позитивний результат. Ну, я думаю, всі довольні результатом. Якщо в минулому сезоні кістяк Поділля складали друголігові гравці, то в цьому – футболісти Ю-17. У клубі пояснили, так готують їх до майбутньої юнацької першості України з футболу. Нам, по-перше, потрібно, щоб всі гравці, які молоді, підготовлюсь до чемпіонату Ю-19 в першу чергу, для того, щоб вони мали якби спаринги команд, які вже старші від них, якби десь більш опитніші, для того, щоб вони далі могли більш продуктивно себе показати в першій команді. За словами Олександра Ірклієнка, в першому таймі його підопічні закономірно нервували. Стартові матчі найскладніші. Та в другому, опанувавши емоції, змогли реалізувати все те, чого не вдалося до цього. У команді суперника розповіли, допустили технічну помилку, а пропущений гол остаточно надломив гравців. Команда суперника не дала нам агресивніше зіграти во второму таймі. Хоча, я вважаю, півтора тайма. Ми мали більше моментів, і гостріше були в першому таймі, не забили свої, це футбол, повернулося їм. Наступний матч в юнацькій першості України з футболу Поділля зіграє на виїзді з київською командою ЮСШ-15. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.